попали по жестоке. Размотало нас. Поймешь, свою кровь. Не вытаскивает никто. Вот он аргумент. Остался один. Давайте, я вас всех люблю. Окупанти продовжують нести величезні втрати на війні в Україні. Цього тижня в одне із сіл Башкирії привезли одразу 11 ліквідованих загарбників. Син Гібаєв наш приїхав. Да это 11 сегодня был загружен. 11 он уже раскидал. Сейчас вот это аккуратно все вытаскиваем, вот туда ложим. Нет, давай крышку снимем, наверное, лучше, нет? Масово вмирати за Путіна активно закликають попи російської церкви. Многие из вас не вернутся завтра из боя. Но не должно быть в душах ваших смятений и страха. Вы солдаты Божьего воина. Защитники православия нашей великой Родины, Матушки России. По ту сторону фронта засели прислужники сатаны, прикрываясь умными словами всякими. Либеральные ценности, равенство, демократия. Они прославляют Антихриста. Не может быть пощады сатанистам. Да не дрогнет рука ваша, направляя пулю или снаряд во врагов Господних. Путінські батюшки навчають росіян вмирати за свого диктатора ще з дитинства. До прикладу, у Нижньогородській області в одному з так званих православних клубів місцеві попи проводять для дітей заняття з вогневої підготовки. Саме так, на думку тамтешніх священників, виховуються справжні патріоти. Цель за борт! Хорошо, отставить цель. Работаем, крутимся, крутимся. Вверх смотрим. Цель пирамида. А на одному з релігійних телеканалів пропагандисти прямо заявили, що росіянам потрібно не боятися вмирати на війні. І большой ти патріот или нет, проверяется очень просто. Ти готов умереть или нет? Нет? Ты не патриот вообще. Ты не маленький патриот, ты вообще никакой патриот. А если ты готов, ты патриот. Вот такой простой критерий для величайшей традиционной ценности нашего любимого Отечества. Я хотел на юбилей 45 роз подарить. Но не смог. У Чувашії родичам знищеного в Україні окупанта вдалося отримати виплати за ліквідованого загарбника. Але цього їм виявилося мало. Мати та дружина російського вояки без суду не змогли поділити його майно. Вона отримала 6 мільйонів 700 тисяч рублів денег, так же, як і я, але їй цього не вистачило. Вона вирішила ще машину сина відсудити. Звісно ж, ця машина куплена в браке, я не спорю, але просто повинні бути якісь людські качества в людях. Кирилл купил эту машину 15 января 2022 года, буквально за 2 недели перед своей командировкой. И он даже не успел поездить на ней. Когда его хоронили, по деревне шли, до кладбища машина тоже была рядом. Естественно, потом оставили у моих родителей в гараже. А у так званій ДНР вдовам убитих вояк втрату чоловіків компенсували шубами. Ми сьогодні отримали неожиданно таку допомогу. Дуже благодарний вам. Здесь зібрали сім'ї погибших воєнслужачих. Ну, правда, спасибо большое от чистого серця вам. І Олі. Спасибо. Спасибо. За те, що вони позаботились, ну, таку допомогу передали сюди, да, на Донбас. Да, не каждый, наверное, думал, что такая будет возможность. Спасибо большое. Да, это спасибо, помощь. Спасибо. Все, это от русского актива нашей столицы. Вот, не забывают, хоть они там, как говорится, наш тыл. Вот, помогают все в эти 9 лет нам. И спасибо им огромное. Спасибо. Да. Огромное. Вот такие моменты ощущаю, что мы одна семья. Це відео з передової. Путінські солдати відступили зі своїх позицій через те, що у них закінчилися боєприпаси.
Та на думку їхнього командира, це не привід припиняти штурм. Давай, якщо зараз вони отак хочуть, якщо ми йдемо, боєприпаси закончаться, ми там здохнемо, так, коротко? Да. Все, вот это хочу. І чим займіть ви, так? Ні, команда, отход. Я чого-то не знаю, не стою, от ці всі проблеми. Думаєте, їх не озвучилось? Один вопрос, вперед! Они ушли, нету ничего. Чего они ушли? Команда была какая-то. Вот сидит мой генерал. Вот сидит генерал наш. Вот сидит. Почему они ушли? Боеприпасов нет. Кто им дал команду? Командующего сняли с должности за то, что эту позицию. Сюда новый приехал, командующий сейчас. Командующего сняли, и комбрига сейчас съедают. А на цих кадрах видно, як російські окупанти намагаються втекти від переслідування українського дрона. Судячи з відео, один з загарбників покинув пораненого товарища на призволяще у канаві. У підсумку, безпомічний освободитель утопився у воді. А на одному з напрямків фронту російський танкіст, покинувши свій екіпаж, намагається втекти з поля бою. Біжить, горить, і тут горить. На, сука. А вагнерівці жорстоко убили свого командира, який під час штурму Бахмуту отримав поранення. На кадрах видно, що найманці евакуювали його з поля бою, однак потім жорстоко розправилися з ним. Скажи, що робиш? Рубай блок на правий, загрізіть їх, я прошу. Зараз заводимося, ми бачимо, просто що тварі, що ти. У так званій ДНР чоловіків з СІЗО замість відбування покарання відправляють на фронт. Про це розповів один з полонених. У січні місяці 22-го року визвав мене оперативник, предложив такий варіант. Йдеш служити на 6 місяців, і ми тебе реабілітуємо. Или же получаєш свої 10-15 років і поїдеш в колонію. Соответственно, я согласился. Но в связи с тем, что у меня нет здоровья, я ему говорю, какой из меня вояка? Он, смотри, у меня один глаз левый. Я переболел туберкулезом, ноги у меня больные. Он говорит, мне нужно количество людей, чтобы было. В итоге с тюрьмы забрали 160 человек. А в ПВК «Вагнер» розпочали вербування на війну в'язнів з різними інфекційними захворюваннями. З них навіть утворили окремий підрозділ. ЧВК «Вагнер», 10-й ШО, спецотряд «Амбрелла». «Амбрелла» чим відрізняється від інших груп? Це больні всі. Больні чим? ВІЧ, гепатит. У тебе є браслет? Так. Да. Покажи. Что означают эти браслеты? Красный обозначает ВИЧ, белый обозначает гепатит С. Эти, то есть с этими браслетами все? Да. С ЧВК «Амбрелла». Крім того, керівник вагнерівців Пригожин уявив себе штурманом військового літака та з кабіни пілота запропонував президенту України повітряну дуель. Владимир Александрович, приземлились, отбомбились по Бахмуту. Завтра сажусь на МиГ-29. Если будет желание, встретимся в небе. Если ваша возьмет, забирайте Артемовск. Если нет, идем до Днепра. А мобілізовані з Татарстану, схоже, здогадалися, що російське командування використовує їх виключно у ролі гарматного м'яса. Нас передали під руководство Донецької Народної Республіки. Місцевому руководству до нас нету діла. Ми тут як розходний матеріал. Їх девіз – воюємо до останнього солдата, а потім прийшли нового. Ми вже четверте пополнення, яке сюди приїхало. И никто оттуда еще не вернулся. Либо 200-е, либо 300-е. Мы просто реально видели эти братские могилы, которые там вот лежат люди, и которых никто не забирает. Они лежат там по полгода. Помогите нам в нашей сложившейся тяжелой ситуации. Про мобилизованных говорили, что будем занимать третью линию обороны, а нас отправляют штурмовать. Местные поделились секретом, что мы уже четвертое пополнение. А где же они? Где же все эти ребята?
Ось це крінжове відео – це відповідь росіян на рішення союзників передати Україні танки «Леопард». Капут! А ось так промивають мізки молоді з військово-патріотичної організації «Юнармія». Війна – це перемога. Війна – це любов. Війна – це друг. Війна – це будущее, заложенное в мире.